У нас три чоловіка. Це Алексеєв Єгор, Коваль Артем і Тараненко Ярослав, вратарь. Тренер оголошує результати відбору вихованців 2009 та 2010 років народження до дитячо-юнацької академії ФК «Олександрія». Серед щасливчиків – Артем Коваль з Кам'янки. Футболом хлопець займається з 6 років і мріє про професійну футбольну кар'єру. Це моя мрія, це моя ціль всього життя. Я дуже вже 3 роки навіть не діюсь попасти в академію. Це мій перший шанс. Перший раз я поїхав на просмотр, і це для мене велике щастя. У мене весь слів просто. Радіє за свого сина і мама. Вона підтримує Артема, попри те, що навчання в академії передбачає тимчасовий переїзд. Я дуже щаслива, що моя дитина буде займатися професійним футболом і що його мрія здійснилася, бо він дуже-дуже цього хотів, він дуже старався. В команді в Кам'янці він завжди в таких позиціях кращих, він не раз вигравав і кращий гравець, він привозив кубки, в нас вдома кубки є, кращий гравець турніру, неодноразово він. Тренери академії провели 2 відбори. У результаті 3 двосторонніх ігор визначилися також з вихованцями 2007 та 2008 років народження. Обирали кращих з понад сотні претендентів, що приїхали до Олександрії з різних куточків України. Нас інтересує їхнє і футбольне качество, прежде всего, быстрота мышления, работа с мячом, тактическое, физическое состояние їхнє. Поэтому сложно попасть, но есть некоторые игроки, которые достойны представляют нашу академию на всеукраинских соревнованиях. Еще хотим подобрать, потому что накануне у нас чемпионат Украины стартует в сентябре месяце, поэтому хотим усилиться еще точечно. Академія була заснована 2 роки тому за ініціативи почесного президента ФК Олександрія Сергія Кузьменка. Фінансується вона коштом клубу. Вихованці забезпечуються спортивним одягом та екіпіруванням, а юні футболісти з інших міст ще й проживанням і харчуванням. Они живут на приютовке на базе, они там живут, они там кушают, они там, у них школа есть, учатся автобусом, их возят сюда на тренировки, обратно. То есть условия для них, я считаю, что хорошие. Один з основних напрямків роботи академії – це участь у змаганнях місцевого, регіонального і міжнародного рівнів. Нещодавно юні гравці успішно виступили на всесвітньому юнацькому турнірі в Італії. У навчанні в академії хлопці вбачають для себе гарну перспективу. Гарний колектив, спілкуюсь з хлопцями, якісні тренування, прогресую в академії. Ми беремо участь в багатьох турнірах, нещодавно виграли 3-е місце в Італії на турнірі. Мій дід грав в футбол, я пішов в нього і почав грати за ФК Олександрію. Раніше грав за Метіс, потім перейшов в ФК Олександрію. Ну, я бачу себе присвяти. Загалом в академії навчається понад 200 дітей, з них 20 – з інших міст. Підготовкою юних спортсменів займаються досвідчені тренери. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.